Баївкою і Тернами справа дійшла до пенальті. Кому посміхнулася фортуна, знає наша знімальна група. Дитячий турнір на Кубок ФК «Вікторія» обіцяє бути вдалим. Сонячна погода, гарний настрій, смарагдовий газон поля. Цей футбольний майданчик, збудований за кошти агрофірми «Вікторія», у миколаївці називають справжнім європейським острівцем. Помірятися силами на сучасне поле виходять 4 шкільні команди. Збірна Марківки і Луциківки, команда з Улянівки, Тернів та Миколаївки. Останні дві виборюють право зустрітися в фіналі. Для нашого селища це подія. За футбол, за своїх боліємо. За дітей. За дітей, бо це діти ж. А діти – це ж наша основа. Наша молодь саме сильна. Вже постійно беруть район, це виграють самі лучші. Глядачі підтримують улюбленців, команди ж намагаються не підвести. Фінал справді видається безкомпромісним. Нападник миколаївців Артур Локотош виводить своїх вперед. Та зовсім скоро господарі вийматимуть шкіряного із власних воріт. Нічийний рахунок 1-1 дарує вболівальникам ще один сюрприз – змогу насолодитися пенальті. Футбольна лотерея на боці гостей команди з Тернівської школи. Переможець турніру – команда Тернівської школи. Вітаємо! Турнір дуже хороший. Мені подобається і ця ініціатива Сергія Миколаївича Бондаренка, по-перше, агрофірми «Вікторія». Дякуємо їм за таку можливість грати на такому надзвичайно гарному полі. З ким не буває, програли, так, ну, це гра, перемагає сильніший. Була важка гра, дійшло до серії пенальті, але ми виграли, ми вибороли цю перемогу. Ми молодці, що ще сказати. Подарувати позитивні емоції та зробити дозвілля малечі змістовним. Таке ставить собі за мету президент футбольного клубу «Вікторія» Сергій Бондаренко. Не так мало радості в нашому житті, да, відповідно, з цієї ситуації, яка в нас в країні. І якусь там зернятко щастя, задоволення, яке там вони отримували, гравши на цьому полі. Я думаю, що їм підбадьорить їх в житті. І відповідно, якісь зміни в них в житті проходять. До чогось кращого стремляться. Зі спортивними звитягами юних футболістів вітають президент Федерації футболу Сумщини, миколаївський селищний голова та голова обласної ради. Говорять, завдяки розвитку інфраструктури стало можливим проведення таких змагань. Аналогів таких тут і на Україні, кстати, дуже мало. Тому огромне спасибо організаторам цього турніру. Створили ось цей уголок спорту, на якому ви граєте, на якому ви грали. Ми маємо стадіон, який новий строїться. Чоловік, який... Никак не знает такого слова «нет» в любом вопросе. А в детском спорте, тем более, Сергей Николаевич, спасибо вам большое. Від Федерації футболу подарунок – футбольні м'ячі. По закінченні урочистостей на дітей чекає ще один сюрприз. Польовий куліш – це в нас. Пшоно, смачненький, все у нас тут добренько, чайок. Організатори Кубку Вікторії запрошують учасників турніру пригоститися смачною кашею та вже за столом пригадати найяскравіші моменти спортивного вікенду. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.potrine.wtv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтесь на АТВ.